турбує печія? Гіалера, гіалуронова сила проти печії. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за 21 березня і будемо оглядати її із півночі, оскільки там теж літали дрони, не лише у Криму було чутно вибухи в Джанкої. Дрони атакували за минулу добу і нафтопровід «Дружба» у Брянській області Росії. Власне, це район Брянщини, який межує із Білоруссю. Можемо, власне, поглянути, де розташований цей район. Новозибків – це районний центр, і саме в цьому районі відбулися ці вибухи, судячи із повідомлень російської преси, то в одному із сіл цього Новозибківського району якийсь дрон прилетів і скинув боєприпас, який вибухнув біля цього нафтопроводу, його пошкодив, але постраждалих немає. Це приблизно 50 кілометрів від такої безпечної української території, звідки можна дрон запустити, від Семенівки, наприклад. Відповідно, дрон подолав доволі солідну відстань, півсотні кілометрів, і скинув цей боєприпас. Це якщо ми приймаємо версію, що його запустили з української території, цілком можливо, що десь із Білорусі, наприклад, запустили, хоча дійсно останнім часом там місцеве населення зайняте підготовкою до посадки картоплі. У них починається новий аграрний сезон, і їм явно не до війни. Бачимо, як зникли всі ці версії, спекуляції навколо білоруського наступу, атаки. Щось вже ніхто про це не говорить. Ну, тим часом цей нафтопровід «Дружба» атакують за останній час вже, напевно, четвертий раз, і, напевно, жити йому недовго залишилось, бо хтось дуже старається вивести цей нафтопровід із ладу. Тим часом по всьому нашому північному кордону є фіксація обстрілів із російського боку. Це і Сумщина, і Чернігівщина, і Харківщина. Ну, а бойові дії тривають у Куп'янському районі Харківщини біля ріки Оскіл, біля Дворічної, біля Куп'янська. Ось цей виступ клини, який ми бачимо біля Лимана Першого, то тут було зафіксовано спроби росіян атакувати в районі села Масютівка і біля Лимана Першого, однак тримається тут наша оборона, росіянам нічого не вдається. Далі рухаємося в бік Сватового і фіксуємо, що біля Новоселівського оживилася ситуація. Після того, як українські війська взяли контроль за цим колись населеним пунктом, а зараз знищеним селом на трасі Куп'янськ-Сватове, росіяни за останню добу відновили тут спроби атакувати Новоселівське. Ці наступальні дії без успішні, якщо вірити звітові нашого генштабу. Ну, та зрештою, всі інші джерела теж фіксують тут успішну українську оборону. Росіянам не вдалося нічого тут здобути. Далі рухаємося від Сватового ще південніше. У нас тут лінія бойового зіткнення ніяк не змінилася за добу, тому ми тут і не зупиняємося, в принципі. Макіївка, площанка Невське, відомий нам район ведення бойових дій, знову активізувався. З'явилося відео, як росіяни намагаються в бік Макіївки від площанки атакувати із бронетехнікою. Підтягнули навіть там танки туди на поля, на околиці Макіївки. І в результаті цієї ворожої атаки наші збройні сили знищили цей ворожий танк, зупинили цю атаку, знищили також ворожу піхоту, яка там у посадці на підходах до Макіївки була розташована. Це все зафіксовано на відео з дрона і гуляє телеграм-каналами, які висвітлюють ситуацію на фронті. Тому росіяни тут знову отримали по зубах і не змогли просунутися від площанки. Ну і також, якщо ми ще південніше глянемо, то побачимо, що тут біля Ямполівки Торського Deep State не внесли жодних змін у цьому районі, але ми знаємо з інших оглядачів, від інших оглядачів, від того ж Кравчука, що ось цей виступ, який я тут обмалював на карті, він уже не існує на карті. Ну, принаймні, за версією інших оглядачів, тут росіяни були змушені відступити під натиском наших сил, трохи от на кілька кілометрів на схід, в бік лісу, який біля Креміної розташований, ну, в бік, скажімо так, адміністративної межі Донеччини і Луганщини вони відійшли, однак саме на цій карті від Deep State цієї зміни немає, оскільки тут, напевно, хлопці, які роблять цю карту,
чекають на підтвердження на 100% якісь аргументи і докази того, що дійсно цей відхід росіян відбувся. Якщо ж говорити далі про Луганщину, ми вже покидаємо тут Луганщину, то залишається лише Білогорівка, про яку кілька слів можна сказати, що тут тримається міцно наша оборона і ворогу нічого не вдається у Сіверському цьому районі. На Сіверськ росіяни не просунулися із жодного боку, і у нас вже Донеччина тут, зрештою, починається. Було обстріляно Слов'янськ і Краматорськ, два адміністративні і такі міські центри, найбільші міста зараз звільненої Донеччини, Донеччина, яка під українським контролем, то, власне, по ракетами вдарили росіяни і по Слов'янську, і по Краматорську за минулу добу. Загалом було 9 ракетних ударів зафіксовано в районі фронту тут на Донеччині. І, власне, прильоти були і в Слов'янську, і в Краматорську. Але, на щастя, немає постраждалих, лише пошкоджено певні будівлі. Загалом 21 авіаційний удар теж по лінії, власне, фронту, по лінії бойового зіткнення було зафіксовано. Но у нас тут уже Соледар на екрані, і ми бачимо, що в районі Роздолівки Веселого тривають бої, але там немає ворожого просування, як і на Васюківку немає просування на захід від Соледара. І також ми не бачимо, щоб щось змінилося в районі Залізнянського і траси на Слов'янськ, на Харків. Це ще 19 число, ось 20 на 21 змін тут і навіть в районі Оріхово-Васильівки не було внесено. Хоча бої тут доволі серйозні, потужні. Натиск на Міньківку, на Оріхово-Васильівку, на Григорівку, на ось ці села, він продовжується. Бачимо, що тут така ламана лінія фронту, оскільки ворог зайняв певні висоти і з них пробує наступати в першу чергу на Оріхово-Васильівку, але тисне і на Григорівку. І росіяни там у своїх вагнерівських телеграм-каналах повідомляли, що вони біля Григорівки десь там просунулися, пробили українську оборону. Однак підстав так вважати станом на цю хвилину у нас немає, немає підтверджень. Крім того, у нас тривають бої в лісопосадці тут біля Хромового. Оце ці зелені плями, зелені латки біля ставків, такі лісосмуги. Тут ворог намагається, це не лісопосадка, швидше лісосмуга, бо це великий такий досить масив лісовий. І от тут ворог намагається атакувати. Постійні зустрічні бої, бої за позиції. І, власне, певне просування росіян з півночі було зафіксоване за минулу добу. Ось ми зараз відмотаємо таймер назад і побачимо, що якраз на цій зеленій плямі було просування. І певне просування, ну, певне уточнення з'явилося у районі заводу «Востокмаш», у районі промзони «Азом», так, який називають, на півночі, власне, Бахмута. Ну і можемо глянути коротке відео від нашого захисника, військового, який там тримає оборону у промзоні, там чути постійне гепання різноманітних прильотів, але наші війська там присутні і стримують ворога. Промзона Бахмут. Ведем бой до метров, наверное, 30, не знаю. Ну, анты. Откроют плотненько. Держимся. Слава Україні! Тримаються наші військові, тримають оборону. Там бачимо, що ворог далі намагається прорватися на трасу в районі Хромового. І це не вдається росіянам, однак... Ну, наскільки мала дистанція до цієї траси, що це викликає, звичайно, занепокоєння. Ось тут близько півкілометра ми бачимо у крайній точці. Ворог підійшов доволі близько до цієї траси і рухатися нею дуже складно, критично там фактично ситуація. Крім того, просування вороже було зафіксоване із південного напрямку на Бахмут, від Опетного, від Іванград. Ну, це вже навіть не Опетне, не Іванград, це просто південні райони Бахмута. Район Собачівка, район Цвинтаря, ось тут, власне, ось цей район, це район Цвинтаря, з якого росіяни намагаються наступати у бік вулиці Корсунського, сюди.
ось намагаються наступати. І вже по вулиці Корсунського закріпилися вони, закріплюються вагнерівці. Є про це повідомлення і від аналітиків Deep State, і від інших джерел, що тут тривають активні бої. Ворог намагався тут прорватися і до того ж літачка, хоча фактично це і є вже район літачка, тому що бачимо, що тут ворог присутній, а до місця, де стояв літачок, 200 метрів. Тобто фактично в цьому районі вже вагнерівці присутні. Вони намагалися вийти північніше. Ключовим тут є перехрестя, ось це перехрестя вулиці Чайковського і, здається, Ювілейної. Ця вулиця от називається Ювілейна, яка веде на Хромове. Тобто вони збиралися контролювати, намагалися контролювати це перехрестя, яке є фактично виїздом із міста на Хромове. І ось тут ведуться в районі Квадрати, він так називається, дуже активні вуличні бої. Складна тут надзвичайно ситуація, теж, хто скаже, критична ситуація. Ну, дійсно, тяжко битися тут у межах кварталів міських. Однак ця міська забудова стримує ворога від швидкого просування, бо бої в міській забудові, в міських вулицях, в межах міста зовсім інші, ніж полями. Раніше вагнерівці штурмували полями, лісопосадками, траншеями. Бахмут зараз трохи інший тип ведення війни відбувається тут. Ну і також були повідомлення про певне прориви, просування ворога у центральну частину Бахмута. Той же бахмутський демон писав учора ввечері, деякі, назвімо їх так, вороги, бо тут нецензурщина звучить, вороги просунулися ближче у напрямку центру міста з приватних околиць, з півдня, але це не чисельні групи. А згодом сьогодні вже зранку з'явилось таке повідомлення. Кілька штурмових груп росіян від 7 до 15 чоловік, які вночі намагалися пролізти поближче до центру, були ліквідовані зусиллями снайперів і артилерії. Тобто вдається відбивати ці спроби вагнерівців проникнути в центральну частину Бахмута. Ну, але характер бойових дій нам з вами зрозумілий. Безпосередньо в Бахмуті йдуть бої. Той же Пригожин, керівник вагнерівців, їхній засновник, останнім часом дуже активний у медіапросторі, в інформаційному просторі. Він, зокрема, написав листа до Шойгу, до міністра оборони Росії, із таким от змістом. Пише він, що 70% Бахмута його найманці контролюють і продовжують тиск для повної окупації Бахмута. Однак має інформацію Пригожин про те, що українці готують контрудар. Удари, потужні флангові удари, які мають розсікти вагнерівців, відрізати їх від основних сил російської армії, і просить, значить, відреагувати Шойгу на це і здійснити якісь контрміри для того, щоб перешкодити українському контрнаступу в районі Бахмута. Далі там ніби є закрита частина, в якій якісь деталі щодо українських планів. Пригожин ділиться цими деталями із Шойгу. Отже, є якась певна тривога в Пригожина, він же не вперше цю тему починає, що українці сконцентрували в районі Часів Яру, Костянтинівки, Сіверська і інших населених пунктів значні резерви, які ось-ось завдадуть удару по Бахмуту. От буквально кілька тижнів залишилося ще і контрнаступ почнеться. Крім того, виклав свої міркування Пригожин і під час такої відеоконференції, де він повідомляє про те, що можуть взагалі на Білгород український під розділи наступати, завдати раптового удару і по російській території. Чи не є це перебільшенням? Та, мабуть, що є, але, однак, дуже боїться, як то кажуть, в страху очі великі, дуже боїться Пригожин того, що захлинеться їхній наступ біля Бахмута, і українці ситуацію почнуть відігрувати назад. Можемо послухати цей фрагмент. ВСУ на сьогоднішній день знаходиться в стратегічно вигідному положенні. Ми знаходимося вокруг них, вони знаходяться в центре всей нашей группировки. И поэтому логистика у них очень короткая. А у нас логистика более длинная, скажем так. Благодаря этой своей короткой логистике ВСУ в настоящий момент вокруг Днепра накапливает определенное количество резервов. И далее ВСУ с высокой долей вероятности в начале-середине апреля начнет ряд контрнаступательных операций. Безусловно, если мы берем с севера на юг, высока вероятность того, что один из ударов придется по нашей территории, в районе города Белгород.
Ну, ось така легенда від Пригожина про те, що українці можуть атакувати Білгород. Нас Білгород зараз мало цікавить. Ми говоримо про Бахмут, і я ось намалював на екрані такий гак. Це фактично лінія, яка окреслює висоти, на яких тримаються українські підрозділи. І це основні висоти для можливої оборони цього району, якщо доведеться вийти з Бахмута. Але з Бахмута ніхто не виходить. Бахмут ми тримаємо. І ось цей плацдарм, який я окреслив, ворогу буде взяти вкрай важко. Тут фактично це вигідна висота, вигідна позиція, про яку говорить зараз Пригожин. З неї розвинути свій наступ легше, оскільки дійсно з висот легше обстрілювати позиції ворога, які нижче розташовані. Той же Часів Яр виглядає такою цитаделлю, яка на 200 метрів вище усіх навколишніх населених пунктів того ж Бахмута. Тому, власне кажучи, дійсно певні позитиви, певні переваги цього ландшафту є, якими можуть скористатися наші військові, але йдеться про потужні резерви, про бронетанковий кулак, який необхідний, про артилерію, про боєприпаси, які необхідні для такого потужного удару, про які Пригожин скаржиться і розповідає. До речі, з'явилися також і детальні чергові відео від Гіркіна Стрілкова. Ми їх тут не будемо показувати, але там теж йдеться про те, що має інсайдерську інформацію Стрілков, ніби українські війська вже сконцентрували 100 леопардів близько біля фронту і вже готові вступити в бій на цих танках леопард, яких близько сотні, про яких ніхто офіційно, про які ніхто офіційно не розповідав, але десь там Гіркін довідався про це, і багато бронетехніки. Ну, бронетехніки справді багато їде, і відео з'являються з колонами мардерів, там, Бредлі і так далі. Тому, швидше за все, якесь підґрунтя під словами цього ж Гіркіна є. Диму без вогню не буває, як то кажуть, але до нашого контрнаступу ще залишається певний час. Навряд чи це почнеться вже наступного тижня. Ще, мабуть, місяць потрібно до цього чекати. Ну, можливо, це відбудеться швидше, але нам з вами це невідомо. Далі рухаємось, друзі, до Авдіївки. Бахмут ми оглянули, там ситуація тяжка, але зрозуміла нам. Тут щодо Авдіївки є один момент, щодо якого я поки що не знаю достеменно інформації, тому що розходяться думки. І СВ пише про те, що Степове, ось цей населений пункт, від Красногорівки трохи західніше, він захоплений ворогом, що вони малюють трохи інакше цю карту, ніби тут є таке просування, такий щупальце, клешня ворожа, яка пересікає, зокрема, і зараз ми переключимо тут шар і побачимо ось цю білу лінію, це насип залізничний і колія, тобто вороже просування тут перетинає саме залізничну колію, яка життєво важлива для постачання Авдіївського укріпрайону. От, відповідно, ІСВ, Інститут дослідження війни, одну карту дає, Deep State стверджує, що взяття Степового чи вихід до нього ворога не відповідає дійсності, що, мовляв, до колії десь там ведуться бої, але ніхто її не перетнув і Степове не захопив. Спроби ворога атакувати з Водяного і Опитного теж зазнали краху і втрат з боку росіян. Водяний і Опитне – це у нас інший фланг оборони Авдіївки, це південь. Відповідно, є така версія подій, є інша, але ми констатуємо те, що росіяни намагаються прорватися з обох боків, і з півдня, і з півночі, і охопити з цих двох флангів Авдіївський укріпрайон, подібно, як вони це зараз намагаються втілити з Бахмутом. В Авдіївці легша ситуація, тут такий прольот, дистанція між цими двома флангами значно більша, і, відповідно, легше постачати, легше логістику налагодити. Тут майже 10 кілометрів, а в Бахмуті горловина це становить десь 3-4 кілометри. Ну, значна різниця. Що написали росіяни з цього приводу у своїх телеграм-каналах, з приводу Авдіївки маю на увазі, пишуть, що їхні війська при підтримці артилерії вели наступальні дії з боку Опитного на південній околиці Авдіївки. Також спроби наступу були у Степнова, в Кам'янки і у Степнова. Тобто вони не пишуть, що вони безпосередньо в селі
селі Степове вже перебувають, а біля нього у Степново. Ну, це, в принципі, десь корелює з тим, що і Deep State пише. І, значить, на трьох останніх ділянках, це Опитне, Кам'янка, Степове, є продвіження. Це російська версія, ми цього продвіження тут на карті не бачимо. Стосовно Вугледару, то сьогодні говорити не будемо, оскільки тут змін не відбувається. Є спроби наступу на Вугледар з боку ворога, вони безуспішні. І про Запорізький напрямок скажу, що сьогодні близько 12-ї години чулися якісь вибухи на околицях Запоріжжя. І я вже думав, що знову від Токмака полетіли ракети С-300. Згодом написали в телеграм-каналах, що це вибухи значно південніше, не біля Запоріжжя, не тут біля Балабаного десь чи Кушугума, а за 30 кілометрів південніше потужні вибухи, прильоти по скупченнях ворога біля Васильівки. Тобто в районі десь Кам'янського, біля фронту, намацали там якесь розташування ворога і його накрили. Чи це так, чи ні, не беру стверджувати, маємо дочекатися деталей, може на завтра вони з'являться. Ну і також по всьому цьому фронту Оріхів, Гуляйполе, Пологівський напрямок тривають наступальні дії наших сил. Це такі розвідувальні атаки, які, як ми знаємо, передують вже повноцінному наступу, який, мабуть, готується на цьому напрямку. Ну і Крим, сьогодні про Крим кілька слів, про Джанкой. Бачимо, що в Джанкої оці білі лінії і жовті лінії перетинаються тут і автомобільні траси, і залізниця. Важливий транспортний вузол Джанкої, який лежить на в'їзді в Крим. І ось вчора звечора почали з'являтися відеокадри прильотів, там вибухів, прильотів із неба, звук такий характерний, як мопеда, як шахед, але це не шахед. Виявилося, що це нібито модифікація китайського комерційного дрона SkyEye, його уламки з'явилися вже сьогодні зранку у широкому доступі. Бачимо, що серед розпізнавальних знаків там лише ось такі мемні картинки, от тролі, які запустили ці дрони, не знаємо хто, але Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що удари вони пролунали в районі залізниці, залізничного вокзалу чи станції в Джанкої, і там було знищено ешелон з російськими крилатими ракетами «Калібр». Ну, зрештою, на тих кадрах, які ми бачили, важко сказати, чи ці ракети там здетонували, чи ні. Вибухи були потужні досить, але чи це калібри так вибухають, сумніваюся. Отже, ці SkyEye, ці дрони вже використовувалися під час атаки на НПЗ у Новошахтинську. Це, здається, Ростовська область. І також на штаб Чорноморського флоту у Севастополі вони падали, прилітали. Тобто, в принципі, досить регулярно їх використовують для атак по російських об'єктах. Ну, цікаво, що китайські дрони служать на благі цілі з українського боку на користь, власне, української армії і визволення нашої країни. Ну і що написали росіяни з цього приводу? Написали, що дійсно прильоти зафіксовано в районі залізничного вокзалу Джанкоя і, возможно, противник стремився поразити состав із воєнною технікою і топливом. Також місцеві мешканці відзначили від 7 до 10 взривів, часті з яких може бути робота і нашого ПВО, але як мінімум два дрона противника достигли цілі. Ну, досягли цілі і добре, і сподіваємося, що таких вибухів влучних у Криму буде все більше і більше з наступними тижнями і місяцями. Тож, друзі, такий у нас вигляд сьогодні карти бойових дій, такий у нас огляд вийшов. Усім я дякую за увагу, не забувайте про лайки, про коментарі під цим відео, це дуже важливо. І ми з вами вже побачимося обов'язково завтра під час наступного огляду.